СБУ затримала у Харкові колаборантку, яка допомагала кремлівським ЗМІ виправдовувати агресивну війну проти України. Фігурантка готувала інформацію, яку використовували у замовних матеріалах центральні телеканали Росії. Зокрема, щодо ракетно-бомбових ударів РФ по критичній інфраструктурі міста. У своїх довідках вона героїзувала окупантів та заперечувала їхні воєнні злочини. У подальшому повідомлення цієї жінки розганяли в сюжетах рупорів Кремля, серед яких ток-шоу Скабєєвої та Соловйова. За даними слідства, колаборантка працювала на кремлівські медіа через посередника. Ним виявився російський воєнкор, який координував свої дії з воєнною розвідкою РФ. Жінка вийшла на нього через соцмережу ВКонтакті і запропонувала свою допомогу у війні проти України. Щоб зібрати дані для ворога, фігурантка відслідковувала новини у телеграм-каналах або втемну випитувала потрібну їй інформацію у своїх знайомих. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу – це колабораційна діяльність та виправдовування заперечення збройної агресії РФ проти України. Їй загрожує до 12 років тюрми. Нічна атака ворога по Одесі. Загинули 3 людей, 2 підлітків, що бігли до укриття, а також, за неофіційними даними, поліцейський. І ще 3 людей поранені. Це дані обласної військової адміністрації. Окупанти вкотре атакували 3 балістичними ракетами «Іскандер-М». Речник повітряних сил повідомив, що росіяни били по густонаселених районах. Понівечені житлові будинки, вибиті двері та шибки. Зазнало пошкоджень і представництво Уповноваженого з прав людини. На той момент, на щастя, у приміщенні не було ні працівників, ні заявників, тож ніхто не отримав травм, повідомив омбудсмен України Дмитро Лубінець. Ураження чергового російського нафтопереробного заводу – результат вдалої спецоперації Головного управління розвідки. Про це повідомили наші джерела у спецслужбах. У ніч проти 1 травня на Рязанському нафтопереробному заводі пролунали вибухи. Очевидці у мережі розповідали, що чули щонайменше 4 потужних вибухи. Чергове енергетичне підприємство держави-агресорки атакували дрони. Після влучання на НПЗ спалахнула потужна пожежа. Губернатор регіону Павло Малков підтвердив факт атаки, заявивши, що 1 безпілотник начебто збили. Кількість БПЛА, які долетіли до Рязанського НПЗ, чиновник не уточнив. Додам, що цей нафтопереробний завод раніше вже атакували українські безпілотники 13 березня 2024 року. Рязанський НПЗ належить до Роснефті і за рік переробляє до 18 мільйонів тонн нафти. Переважна більшість продукції цього НПЗ спрямовується на експорт. Гучно було також і у Воронежській області. Там нібито перехопили дрони. Наші джерела уточнюють, що була також атака на НПЗ. Її наслідки поки що уточнюються. Тим часом Міноборони Росії відзвітувало про знищення 6 БПЛА над територіями Воронезької, Рязанської, Білгородської та Курської областей. Через атаки на НПЗ у державі без бензоколонці закінчується бензин, повідомляє Політіко. Ціни на дизель різко зросли, а на бензин сягнули 6-місячного максимуму. Політіко пише, що атаки українських дронів на нафтопереробні заводи спричинили великий дефіцит. Подібні удари завдають критичної шкоди, яку починають відчувати і самі росіяни. Також зазначається про те, що хвиля ударів українських безпілотників по нафтопереробних заводах у Росії змусила Кремль захищати свою територію, одночасно продовжуючи війну проти України. Дронові атаки на НПЗ стали і військовою, і політичною проблемою Кремля, бо дешеве пальне важливе для ведення війни та для іміджу Путіна. Москва вже з 1 березня заборонила експорт палива, тож, можливо, їй доведеться імпортувати бензин з резервів у Білорусі.